Мрія про повноцінну сім'ю для 164 вихованців Бережанської школи-інтернату залишається недосяжною. У багатьох сиріт слово «родина» асоціюється з постійними сварками, побоями, розпиванням алкогольних напоїв. 14-річна Настя переїхала до Бережанської школи-інтернату разом зі своїми 4 братиками і 2 сестричками. Дівчинка вже по-дорослому ставиться до життя, усвідомлюючи свою відповідальність за найрідніших. Мама не доглядала за нами і не виконав своїх обов'язків, нас забрали. 12-річний Саша тільки цього року отримав статус дитини-сироти, завдяки якому хлопчик на повноцінному державному забезпеченні. На перший погляд дитина має все необхідне – їжу, одяг, книжки, технічні засоби. Не вистачає лише батьківської любові і турботи. Саме тому він попросив вихователів влаштувати його на свята у родину. Я захотів до сім'ї, бо мені тут якось не трохи, не настільки затишно, як вдома. А вдома там є хто може бути, трохи допомогти, любов є. Для багатьох сиріт школа-інтернат стала домом. Тут в одній спальні проживає до 10 діток. Проте хлопці та дівчата настільки звикли до цього закладу, що не можуть уявити свого життя поза ним. Для мене це вже як дім, ну тут час проводиться з насолодою, тут так добре, дуже. Вже як сім'я, директор як тато, вихователька мама, і багато дітей, весело, не скучаємо. Кожна дитина має виховуватися у родині, констатує уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Для створення прийомних сімей і будинків родинного типу передбачені гроші з державного бюджету. Тернопільщина цього року отримала майже 4 мільйони гривень. За ці гроші облаштовують 2 нових будинки сімейного типу у Бережанському і Козівському районах. Заклади відкриють у 2018 році. Чому на такий крок держава пішла? Бо в сімейних формах дитина найкраще розвивається, вона в сімейних формах, от будинки сімейного типу, в прийомних сім'ях, вона черпає той приклад, а як має бути побудована сім'я, які мають бути відносини батьків між батьками, які мають відносини бути між батьками і дітьми. Тобто це така якби хороша моделі формується. Як вони мають будувати своє майбутнє життя. Коли ми говоримо інтернатний заклад, навіть попри те, що створені хороші умови, хороші вихователі, але вони туди приходять на роботу і йдуть додому. А батьки з дітьми в дитячих будинках перебувають постійно. Наразі на Тернопільщині працює 9 будинків сімейного типу. Створено 123 прийомні сім'ї. Проте кількість сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, також збільшується, розповідає директор Бережанської обласної комунальної школи-інтернату Михайло Старко. Трапляються випадки, коли діти з прийомних родин повертаються назад до інтернатів. У нас є випадки, коли діти повертаються з прийомних сімей, коли умови перебування тих дітей в прийомних сім'ях не завжди відповідають інтересам дітей. От, низький контроль за перебуванням тих дітей. От, я розумію прекрасно, що є 3,5 тисячі в місяць дати державі, а що більше 20 тисяч в місяць оплатити вартість перебування цієї дитини в навчальному закладі. Це є дуже велика різниця. Процедура створення прийомної сім'ї нині спрощена. Для цього необхідне лише спільне бажання батьків і дитини. Проте, зважившись на цей крок, родина мусить бути готовою до всіх труднощів, які виникатимуть. У нас зовсім друга сім'я зробилася. Так чоловік ходив на роботу, я ходила. Нас жили, але діти зовсім сім'я друга. Проблема сирітства залишається на відповідальності суспільства. Її вирішення залежить не лише від економічної стабільності країни, а й від моральності її громадян. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.